Автомобільний світ змінюється швидше, ніж ми встигаємо до цього звикнути. Ще зовсім недавно деякі бренди асоціювалися виключно з характерним звуком паливного двигуна і цілком відчутним запахом бензину, а сьогодні вони переходять на електричну тягу. Черговим доказом цього тренду стала презентація нового трирядного електричного кросовера Getaway від Subaru. При цьому стратегія японців залишається цілком прагматичною. Subaru продовжує нарощувати електричну лінійку завдяки співпраці з Toyota. Все почалося в 2021 році з моделі Solterra. Фактично, близнюка Toyota BZ4X. Потім з'явилися Trail Seeker для американського ринку та e-Outback для Європи, побудовані на базі Toyota BZ Woodland, а також компактний Uncharted, відомий у лінійці Toyota як CHR. Тепер до них приєднується четверта модель – великий семимісний кросовер Getaway. Скептики, звичайно, вже готові поставитися до цього з недовірою і лише іронічно посміхнутися. Мовляв, це ж останнє покоління Highlander, але з іншим логотипом, і в цьому є частка правди. Але у випадку з Getaway Subaru явно постаралася вийти за рамки простого переклеювання шильдиків. Новинка набула власного характеру. І це не просто слова. Головна ставка зроблена на несподівано високу для бренду потужність та фірмовий повний привід, що залишається важливою частиною ДНК Subaru навіть у електричну епоху. Плюс перероблений дизайн, щоб автомобіль не втрачав впізнаваності та виглядав саме як Subaru, а не як ще одна варіація на тему Toyota. А ось що саме змінили інженери, і чим Getaway у підсумку відрізняється від свого соплатформеного родича, і що пропонує такого, чого немає у Toyota. Далі у відео. З першого погляду на новинку від Subaru стає зрозумілим – спорідненість з електричним флагманом Toyota тут не просто формальність. Пропорції збігаються, кузовні панелі такі ж аеродинамічні виштамповки на дверях. Але якщо придивитися, то і відмінностей багато, і саме в них Subaru намагається показати свій характер. Передня частина – перший натяк на самостійність. Замість суцільної світлової смуги тут стоять фірмові блоки із 6 світлодіодів. Причому є цікава деталь. Коли машина стоїть на зарядці, ці світлодіоди перетворюються на індикатор рівня заряду. Ззаду також є свої нюанси. Якщо у спорідненої моделі Toyota зроблено акцент на цілісній світловій смузі, то у Subaru ліхтарі розділені, а між ними великий напис бренду. Доповнюють картину прямокутні вогні заднього ходу. Subaru запропонувала і власну палітру кольорів кузова, в якій є, наприклад, глибокий зелений та насичений фіолетовий. Колісні диски на вибір 19 або 20 дюймів, хоча Toyota пропонує максимальні 22-дюймові варіанти. Натомість у типово субарівському дусі посилили рейлінги на даху. Вони витримують більше навантаження, і це вже прямий натяк для тих, хто звик використовувати автомобілі Subaru не тільки в місті, а й за його межами. Нова модель має довжину 5050 мм і колісну базу 3051, по ширині кросовер 1989 мм, а заввишки досягає 1750. Кліренс тут становить 211 мм, тож для нерівних доріг запас є. І ще один практичний момент – автомобіль здатний буксирувати причіп масою до 1600 кг. Технічно Getaway багато в чому повторює Toyota Highlander, побудований на електричній версії платформи TNGA-K. Але якщо у Toyota є вибір між одним і двома електромоторами, то Subaru пішла іншим шляхом. Тут тільки фірмовий симетричний повний привід, без варіантів. Сумарна потужність установки – 420 сил. Цього вистачає, щоб розігнати кросовер масою понад 2,5 тонни до 100 км на годину за 4,9 секунд. Для порівняння, топова двомоторна версія Highlander видає максимум 343 сили, а це помітно скромніше. До переліку режимів керування додали позашляховий алгоритм X-Mode, який працює у двох варіантах – сніг-бруд та глибокий сніг-бруд. Разом із системою контролю щеплення та допомогою під час спуску він дозволяє впевнено рухатися складними ділянками дороги і краще тримати керування в умовах бездоріжжя, як запевняє виробник.
Автомобіль оснащується тяговою батареєю на 95,8 кВт-годин, яка забезпечує 483 км пробігу за північноамериканським циклом, а його вважають одним з найближчих до умов реальної експлуатації. Швидка зарядка підтримується потужністю до 150 кВт. З 10 до 80% батарею можна поповнити приблизно за 30 хвилин. Це не сенсаційний показник і навіть не найкращий у класі, але для більшості покупців він є прийнятним. Subaru окремо відзначає систему попереднього прогріву батареї. Вона повинна забезпечувати стабільну зарядку навіть у холод до мінус 10 градусів Цельсія. Також наступного року планують додати і доступнішу версію з батареєю на 77 кВт-годин. При цьому, на відміну від базового електричного Toyota з одним двигуном на 221 силу і переднім приводом, у Subaru і початкова версія залишиться вірною своїй концепції – тільки повний привід, без компромісів. Салон Getaway по відчуттям багато в чому повторює підхід, який вже знайомий за моделлю Toyota. Перед водієм – цифрова панель приладів на 12,4 дюйма по центру, великий 14-дюймовий екран мультимедіа. На центральній консолі – селектор режимів руху та одразу два майданчики для бездротової зарядки, кожен по 15 Вт. У базовій версії стоїть 6-канальна аудіосистема. У топі вже з'являється Harman Kardon із 13 динаміками. За компонуванням салону все залежить від версії. Другий ряд може бути як класичним тримісним диваном, так і з окремими капітанськими кріслами. Передні сидіння з підігрівом йдуть вже в базі, а ось підігрів другого та третього рядів, як і вентиляція передніх крісел, доступні лише у старших версіях, так само як і панорамний дах та цифрове дзеркало заднього виду. Кожен ряд обладнаний окремими дефлекторами обдування, USB-портами та індивідуальним освітленням. У стандартній версії використовується штучна шкіра, а в топі – м'яка шкіра Nappa. На відміну від Toyota, де наголошують на екоматеріалах, тут все більш традиційно. Практичність тут також на рівні. В салоні багато ніж для дрібниць, а багажник за третім рядом пропонує 450 літрів. Якщо третій ряд не потрібен, його можна скласти в рівну підлогу за допомогою кнопок у багажнику. І тоді об'єм збільшується до 1291 літра. Модель Getaway оснащена системою допомоги водієві Subaru iSight, яка включає систему утримання смуги руху, автоматичне екстрене гальмування, моніторинг сліпих зон і адаптивний круїз-контроль. Більш дорогі версії машини доповнені системою попередження зіткнень на перехрестях та паркувальним автопілотом. Восени цього року в Штатах стартують продажі флагманського електромобіля Subaru. Виробництво налагодять на одній лінії з електричним Highlander. За цінами поки що офіційної інформації немає, але очікується, що базова версія починатиметься приблизно з $50 тисяч. Це приблизно той самий рівень, на якому стартують такі конкуренти, як Kia EV9 та Hyundai Ioniq 9. Втім, точні цифри стануть відомими пізніше. Якщо говорити про саму модель, четвертий електричний кросовер Subaru, хоча зовні може й бути досить близьким до Toyota, але при цьому у нього більша потужність і вже в базі повний привід. Це якраз той набір, який може допомогти йому виділитися на тлі нового Highlander, навіть якщо формально машини будуть із однієї родини. Ну що, на цьому все. Сподіваємося, час був проведений з користю. Якщо контент зайшов, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх автомобільних новин. Що скажете про новинку? Діліться враженнями в коментах, нам завжди цікаво і обов'язково все прочитаємо. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!